Вироку суду очікує мати загиблої Євгенії Курдупель. Позаду неї – дідусь одного з обвинувачених Степан Шмігель. Поряд із суддями – прокурор Мар'яна Ковальчук та адвокат матері загиблої Інна Радібова. Адвокати обвинувачених Федір Нужда та Станіслав Борис на засідання не прийшли. Головуючий суддя Любомир Базан оголошує про початок засідання і зачитує вирок. Підсудні Петро Лукач та Олександр Дегтяр слухають його онлайн, перебуваючи у камері Чортківського слідчого ізолятора. Вирок зачитували упродовж 1 години 45 хвилин. Суд ухвалив Лукача Петра Васильовича визнати винуватим у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 186, частиною 2 статті 105 та підпунктами 4, 6, 12, 4, 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Та призначити з даними кримінальним правопорушенням наступні покарання: 15 років позбавлення волі з конфіскацією всього належного майна. Дегтяра Олександра Дмитровича визнати винуватим у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 185 та підпунктами 4, 6, 12, 4, 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Та призначити йому за даними кримінальними правопорушеннями наступні покарання: 13 років позбавлення волі. Адвокатка матері загиблої Інна Радібова вирок суду прокоментувала так. Ми задоволені вироком, який ми сьогодні почули. Суд задовольнив в повному обсязі цивільний позов, заявлений потерпілою, стягнув повністю матеріальну шкоду, підтверджену документально, і задовольнив в повному обсязі моральну шкоду – 500 тисяч гривень. Дідусь засудженого Олександра Дегтяра Степан Шмігель каже, не вірить, що його онук міг піти на злочин. До кінця не розібралися в його вині, оскільки я не вірю. Попав він так случайно, так випадково, сам по собі не такий відважний. По-друге, що малолітка був. А малолітній вік такий, що слухає старшого, і от він був з ним. Ніколи він такого не був, сам він був послушний, хороший хлопчина. От, займався в школі, вчився в училищі. Оце така случайність, попав він в таку біду. Таким засудженим не місце на волі, як вони так знущаються. І не дай Бог, щоб якась друга дитина попала так, як моя дитина. Вироку для обвинувачених у вбивстві таксистки Євгенії Курдупель чекали більше 3 років. Саме стільки часу тривав розгляд кримінального провадження у суді. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини.